Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про деокупацію Херсона та Херсонщини, про те, як зустрічають наших військових, говоримо з херсонським активістом Володимиром Молчановим. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Уже є відео так, як наші герої заходять в Херсон. Яка зараз там ситуація, як наших героїв зустрічають? Настільки радісно зустрічають, що навіть заблокували практично можливість рухатись далі. Солдати не можуть пройти через радісний натовп, який їх зустрічає і намагається привітати. Бо ці 80 тисяч херсонців, які залишились стійко, залишились в окупації, вони зараз не можуть стримати емоції. Ну, відразу можу сказати, що це може бути і проблемою, тому що росіяни вчора ввечері перевантажили в Новоолексіївці цілий ешелон боєприпасів, завантажили їх на вантажівки, і ці вантажівки вирушили в бік Каховки. Угу. Можливо, що вони готують зараз терор, тому треба дати можливість Збройним силам зайти і зайняти ті позиції, які необхідні для контрбатарейної боротьби, для того, щоб подавити ці батареї, які будуть по Херсону. Ну, це обов'язково буде, це треба розуміти. Всіляко треба зараз дати можливість здійснити заходи, щоб нейтралізувати цей артилерійський терор, який готується, і до якого закликають, до речі, російські всі пропагандисти зараз, бо бачите, в Херсоні зрадники, предатели, які проголосували на референдумі, а тепер переобулись в воздухе, як вони пишуть. На ваш погляд, скільки орієнтовно так потрібно часу, щоб вже повністю взяти місто під контроль нашим захисникам? Ну, оголошено буде про звільнення Херсону, я думаю, сьогодні. Тобто, ну, прапори вже висять, як ми бачимо. Тобто, це такий для офіційної дати. А для того, щоб зачистити всіх, там, може, кілька сотень російських солдатів, які не встигли втекти, змушені були десь, змушені зараз десь переховуватися і навіть реально перевзуватися і переодягатися, то це треба буде не менше тижня, щоб їх там виловлювати, проводити такі ретельні перевірки, фільтрації по документах для того, щоб їх виявити всіх і взяти в полон. Я не думаю, що у них є там задуми якусь вести партизанську боротьбу, скоріше просто якось сховатися. Ну, думаю, що вони почнуть здаватися тоді. Якщо не зможуть, коли вже ЗСУ візьме під контроль нашу сторону цієї переправи, наш бік, де рашисти поки що намагалися донедавна скакати, стрибати там по залишках барж, то тоді вже у них не буде ніякого шансу до втечі, коли займуть на узбережжі, наші займуть вогневі позиції, і тоді вони тільки здаватися зможуть. Я так розумію, за вашими словами, що окупантів лишилось декілька сотень, вони переховуються, а чи техніка якась залишилась військова, тобто чи ми можемо поповнити якийсь запас БТРами, танками, чи вони вивезли всю? Ні, вони значну частину вони покинули просто після підриву мосту, вивезти техніку стало неможливо до підриву мосту. Намагалися переїжджати по ньому на звичайних легкових автомобілях росіяни, хоча в темряві це було важко, і у них був вночі бій між собою, бо ці чутки, які розповсюдили самі російські пабліки про прорив ЗСУ на лівий берег, про висадку там десанту з одного боку, з іншого оточення Херсону, тобто з обох боків росіяни були впевнені, що воюють проти зліва думали, що воюють проти прорвавшихся ЗСУ, справа думали, що воюють проти української ДРГ, яка десантом висадилась. І цей бій тривав близько години, після чого вони вже, власне, зранку підірвали Антонівський міст, закладено там вибухівку. Ну і що можу сказати, що весь цей час практично евакуації якоїсь техніки важкої не проводилося. Тобто вся техніка, що була, хоча її було менше набагато, ніж потрібно було їм навіть для ефективної оборони, тому що вони не могли її переправляти, саме це і стало причиною основною думок про
залишення правого берега з їх боку. Але, тим не менш, більша частина техніки, вона буде в робочому чи не в робочому стані, ми її ще побачимо, залишено росіян. Хоча значна частина зараз на дні Дніпра. Щодо колаборантів, чи багато їх залишилось в місті, чи вони повтікали? Посвідчені ті, що були, скажімо так, в адміністративних посадах, вони повтікали ще в середині жовтня. І всі, кого можна буде зараз хапати, це, так би мовити, така дрібнота якась, яка займалася наведенням, займалася, можливо, пропагандою руського міра, участю в тому так званому фарсовому референдумі. Їх всіх, я думаю, що громадяни будуть здавати. Інше питання, наскільки наша правоохоронна система здатна такими боротися, у цьому є великі сумніви. І тут їм пощастило, що ЗСУ швидко зайшли. Буквально не пройшло і доби між відходом останнього російського організованого з'єднання солдатів і заходом ЗСУ, що там, де між цими двома подіями був проміжок більше доби, були факти вже зафіксовані, що невідомі особи просто порозстрілювали таких дрібних зрадників, колаборантів, тобто херсонським зрадникам пощастило, що ними займеться українське правосуддя. Ще щодо одного колаборанта, сумновідомого, Стріма Усова, який поїхав на концерт Кобзона. Чи є якісь деталі його загибелі, чи це ДТП, чи все-таки це його ж свої і ліквідували? Це точно не ДТП, тому що автомобіль, який представили, зрештою, після кількох спроб, було три ролики, фото з трьома різними автомобілями. Той, що нарешті був представлений, він не має ознак того, що він врізався в вантажівку, як там написано, яка відрізнала. Більш того, інформація про місце ДТП також спочатку було оприлюднено росіянами, що це сталося біля Генічеська. Потім вони показали в сюжеті в своєму місце, яке знаходиться поряд із Новою Каховкою. Це теж каже про те, що вони спочатку оголосили про його смерть, а потім почали монтувати версію, як саме і де саме він загинув. То, скоріш за все, його прибрали. Я не погоджуюся з версією, що це зробила ФСБ, скоріш за все, це зробила ГРУ Генштаба, яке представляє партію «Єдина Росія» і російську армію, проти яких, проти командування якої Стріма Усов завзято, скажімо так, виступав, всіляко їх критикуючи. Зокрема, і за наміри залишити Херсон. Тому я думаю, що тут цілком можливо, що господарі Сальда допомогли Стріма Усову достроково відправитись на цей концерт Кобзона, а Сальдо взяв в цьому участь як таке інформаційне прикриття, легітимізувавши це вбивство повідомленням про ДТП. В якому стані зараз Херсон? Тому що перед відступом росіян, перед втечею, багато повідомлень було про те, що були зірвані певні об'єкти, так, інфраструктури. Який зараз Херсон? Жахливо, все жахливо. Електроенергії, скоріш за все, найближчим часом не буде, тому що підірвані як лінії електропередач, які йдуть в Херсон, так і безпосередньо центральний диспетчерський пункт обленерго. Заміновані, скоріш за все, всі свердловини по забору води, тобто навіть коли буде налагоджена електроенергія, треба буде зараз ретельно спеціалістам розібратися, чи можна їх розмінувати, допоки росіяни, скажімо так, не застосували підривів. Можливо, вони дещо встигли підірвати. Відомо, що вони підривали котли на котельних, причому це були невеликої потужності заряди, які просто понівечили ці котли і зробили їх подальшу роботу неможливою. Ну, так само є багато небезпек, наприклад, до культурних об'єктів, архітектурних, я маю на увазі, які теж можуть бути замінованими. Очисні споруди можуть бути заміновані, тобто багато що. Але принаймні те, що нам відомо зараз, що немає світла, електроенергії, води і газу, це може стати надовго. І зараз треба як
найшвидше дати можливість Збройним силам зайняти бойові позиції на березі Дніпра для того, щоб вони принаймні забезпечили можливість ремонтним бригадам працювати, налагодити якесь електропостачання. Хоча я не впевнений, що це можливо зробити більш-менш швидко, бо росіяни просто знищили суцільним порядком на кілометри, на десятки кілометрів навіть всі стовби, опорні стовби, які ведуть до Херсона і до Береслава так само. Через це для роботи цих бригад, а лінія розташована в межах досяжності артилерійського вогню з лівого берега лінії, то треба забезпечити можливість працювати, щоб спроби артилерійського вогню туди були просто переривалися контрбатарейною боротьбою з боку Збройних сил України. Що викрали окупанти з Херсона? Відомо зараз про те, що викрадені практично все обладнання великих магазинів, банківське обладнання фінансове, банкомати, термінали і викрадені автобуси, всі більш-менш нові автобуси викрадені, зокрема і ті, що Херсон брав у кредит, знищені тролейбусні проводи, самі тролейбуси вони вивезти не змогли, бо це було їм з чисто технічних причин неможливо, лише ходити вони не зможуть. Кількість автобусів так зараз обмежена дуже сильно теж в Херсоні, викрадали цивільні автомобілі у всіх, у кого просто бачили. Хто не переховався, так би мовити, тікали на цивільних автомобілях, зокрема і Антоновським мостом, і поки була можливість баржовим мостом і паромами, і понтонами. Тобто викрали фонати і фонди обох найбільших музеїв Херсона, краєзнавчого і художнього. Ну, викрали, як відомо, пам'ятники діячам руського міра, хоча більшість із них не представляє якоїсь художньої цінності з себе. Ну, можу сказати так, що, здається, не викрали церковні цінності, хоча дивно трохи це, то, мабуть, деякі церковники ще доведеться з ними розбиратися, чи як вони там підтримують мир, бо, як відомо, один навіть брав участь у підписанні так званого договору про приєднання Херсонської області до складу Росії. Ось цікаво, чи він залишився в Херсоні чи ні, мені це невідомо, настоятель Успенського собору. Тому тут можу сказати, що того, що вони викрали, достатньо для щоб Херсон визнати такою випаленою землею зараз. Ну і крім того, вони підірвали всі мости навколо, навіть дрібні мости через зрошувальні канали на півночі від Херсона, які є. Підірвали дорогу між Херсоном і Миколаєвом в районі перетину Білозерської балки. Тому там зараз і приїхати нормально неможливо. Погода зараз стоїть доволі така туманна дощова, і відтак земля стала непроїжджою для легкового транспорту. Там треба буде ще й засипати зараз тимчасовий якийсь проїзд робити. Отже, все дуже досить важко, і налагодити життя так швидко не вдасться. Навіть от люди, які сиділи без пенсій, без заробітних плат, там, бюджетників простоїх, наприклад, їм доведеться ще зачекати можливості скористатися тими грошима на своїх картках, які зараз це було дуже важко зробити. І до того, коли росіяни просто піддавали репресіям тих, хто торгував з терміналами за українську валюту, а зараз це просто технічно неможливо через те, що немає інтернету, немає електроенергії. Тобто з картки неможливо гроші витратити якось. Готівка, звичайно, обмежена. Ну, я думаю, що зараз завезуть принаймні готівку. Тобто, ну, надії є, що все протягом тижня можна буде налагодити, але ж це не впевненість, це лише надія зараз. Що це за історія про викрадений труп Потьомкіна? Немає трупа Потьомкіна. Його викинув з могили за основною версією матрос-партизан Железняк в 1920 році, коли своїм бронепоїздом заїхав до Херсона, ідучи на Одесу, як це співалося в відомій совєтській пісні. Географічний кретин такий, значить, переплутав напрямки.
викинув труп Потьомкіна на собачу балку, яка тоді була міським звалищем, зараз це стадіон «Кристал», де ці кістки зникли. Потім, коли при Совєтському Союзі намагалися робити археологічні дослідження, виявилося, що в могилі, на якій стоїть напис, що це генерал-фельдмаршал князь Потьомкін Таврический, там лежать суміш кісток різних людей, а також тварин, зокрема і собак. Є ще версія, що ці кістки викинули за наказом Павла І, який ненавидів коханців своєї матусі, хоча і сам був байстрюком, як відомо, такого собі Сергія Салтикова, сином справжнім. Та, тим не менш, ця версія є лише версією, а те, що викидали ці кістки в 20-му році, це досить таки чітко встановлено. Можливо, він викидав Желізняк, я маю на увазі, вже на кістки Потьомкіна, це, тобто, невідомо точно чиї. Але принаймні те, що росіяни звідти вигрібли зараз, це кістки різних невідомих людей і собак. І зараз вони ліквідуватимуть, це, можливо, кістки Потьомкіна, яких насправді не існує. Ну, а Потьомкін поніс заслужено, я думаю, карму таку історичну, бо він свого часу незадовго до смерті наказав викинути з собору в Галиці, в Румунії сучасні кістки гетьмана Мазепи. І проїхати по них проїхав цілий російський кавалерійський полк, знищивши їх таким чином без залишків. Що ми будемо бачити так після звільнення Херсону? Ми бачили Бучу, так? Ми бачили на Харківщині трагедії в Херсоні і в Херсонщині, зараз деокуповані, ми теж будемо бачити ці всі жахіття, тортур і вбивств. Тортури були, вбивства були, але я думаю, що ми не побачимо якихось масових свідчень про це. Росіяни вивезли ще в середині жовтня всіх ув'язнених, менш значних, на їх думку, просто повідпускали. Чому? Бо карателі тікали першими з Херсона. Як таких, скажімо, репресій безпосередньо в Херсоні не було. Чому так? Тому що репресія, маю на увазі, масово. Тому що Херсон був прифронтовим містом. Такі репресії спостерігалися в прифронтових позиціях, таких як Архангельське, Високопілля. Там росіяни не системно, так само, як і в Бучі, до речі, просто російський, русський воєнний, вони за своєю звірячою сутністю вбивали часто людей просто так або під час пограбування. Їм не постачали їжу, вони лазили по хатах для того, щоб шукати собі щось поїсти. Це півроку тривало. Можете вбити постійно, щотижня були такі постійні відомості, того вбили, ту родину просто розстріляли. Це були такі маленькі за розміром Бучі, маленькі, тому що ці населені пункти були невеликі, і більшість людей звідти втекла, пішки втекла ще в процесі, так би мовити, окупації, ще є, скоріше, навіть початку. В Херсоні всього цього не було, тобто до середини жовтня була якась видимість російської влади, і репресіям вони піддавали за якимись своїми критеріями, або тих, на кого хтось накатав там якогось доносу. Скільки таких людей було? Це кілька тисяч людей, але ж більшість із них так чи інакше вони вивезли. Хоча випадки відомі, наприклад, полковника Левчука, якого вони закатували і втопили труп, розслідувана ця трагедія. Так само їх вони довели до полковника Худяков, якого вони довели до самогубства в своїх катівнях. Я думаю, ще багато хто зараз пропав, зник безвісті, зокрема, це два мера Херсона, попередній Маланька і чинний Кохаєв, зараз десь в московських застінках. Невідома доля мера Голої пристані Бабича, якого схопили ще в березні. І на відміну від цих двох мерів, про яких я сказав, навіть якісь чутки не доносяться, де він знаходиться, чи він живий взагалі. І таких людей теж багато, яких ми знаємо, яких схопили, яких навіть засвітили потім якісь відео з ними, а потім вони зникли в невідомому напрямку. Чи вони десь в Сімферополі зараз, чи вони десь на півдні Херсонщини, в
поліцейських обезьянниках, бо там тюрем як таких на півдні немає. Ми не знаємо про це достеменно. Я хотів би запитати про евакуацію російських військових, так, яка сьогодні, по суті, відбулася. Напевно, не евакуація, а втеча. Чи вони переходили по цих переправах з награбованими? Чи вони раніше пральні машинки і унітази повисилали рідні? Більшість, хто виходив саме з пральними машинками, зробила це раніше. З допомогою понтонної і баржової переправи. Ті, хто виходив вчора, це вже була дійсно панічна втеча, тим більше, що їм довелося проти своїх воювати ще через це, вони це називають ЦІПСО, Центр інформаційно-психологічних спецоперацій. Вони його дійсно бояться і вважають, що українці в цьому їх перевершують. Хоча часто самі підхоплюють різні вигадки і, розповсюджуючи їх, створюють паніку. Обидва випадки початку наступів, як на початку жовтня, так і зараз під снігом. Вони завдяки сталися і були успішними багато в чому завдяки саме паніці, яку розповсюдили серед російських військових соціальні мережі, в яких вони там якось сиділи. Коли кажуть, що все в Снігурівку прорив, що ЗСУ прорвалися крізь Снігурівку і потім їх накрили росіяни. Насправді це українці накрили російську колону, але так чи інакше паніка сприяла тому, що підірвали один міст, залишивши росіян там в оточенні, вони потім тікали пішки звідти зі Снігурівки. Підірвавши, зрозуміли, що їх оборона буде порушена і почали підривати, тобто задіяли якийсь план, який у них був по відступу, попідривавши всі мости, зробивши оборону надалі можливо. Тоді вже було прийнято це рішення про відступ із Херсонщини, із правобережної Херсонщини, хоча ще напередодні ніхто з російського, навіть з середньої ланки командування, не знав, чи буде таке рішення чи ні. Вони з одного боку казали, що таке рішення необхідно в військовому плані, але коли рішення озвучили, то ці ж росіяни почали вигадувати, що я на вас російські воєнні почали вигадувати, що ніякої військової причини на негайний відступ не існувало, це якісь договорняки. Вони так в це повірили, що відступали по мостах, не очікуючи, що по ним почнуть стріляти. Вони здивувалися щиро, навіть писали обурливі якісь дописи про те, що як це так, ЗСУ нам б'є в спину з обуренням. Це нарушення договоренності. Яких договоренностей, я не знаю, про що це вони вирішили, але самі повірили в ту маячню, яку пустили, про те, що там на рівні Америки і Росії якась договоренність є про відступ росіян з Херсона, мабуть, взамін на щось, вони ругали Путіна за це, що ми на що ж саме ми міняємо, на зернову угоду чи на що ще. Ми міняємо наш руський город Херсон, але повіривши в це, вони їхали як майже на параді, намагаючись перетнути ці переправи. І так само в Новій Каховці, де переправа для автомобільного транспорту будь-яких вагових категорій діяла аж до того, поки наші не почали її накривати. Потім вони теж між собою там повоювали трохи, бо ці чутки пішли, що наші в Каховці висадились. І росіяни, які перли з Береслава, почали стріляти по тих, хто стояв на переправі з Каховського боку, з Новокаховського боку. А ті, відповідно, відповідали їм. І потім, лише коли до них дійшло, що це все була просто паніка, це припинилося, і росіяни під таким масованим обстрілом з нашого боку все ж таки втекли. Ну, звичайно, залишився десь у Дніпрі. Потім вони підірвали міст над греблею, не саму греблю, а міст над нею, тобто боятися, що підірвана немає чого. Можливо, нам слід буде зараз взявши під контроль цю частину греблі, трохи розширити, щоб підняти рівень води і принаймні з плавних на лівому березі росіян якось водою змити. Тому що, ну, піднявши рівень Дніпра в районі Херсона десь на метр-півтора, для того, щоб вони не могли звідти принаймні прямою наводкою по Херсону бити та наводити свої снаряди і безпілотники. Ну і просто звичайним снайперським вогнем шкодити херсонцям. Тому якщо вони будуть хоча б там за 4-5 кілометрів від Херсона, це вже буде краще, ніж вони будуть за 300-700 метрів.
за Дніпро. Щодо підриву Каховської ГЕС, чи розглядаєте такий варіант, чи це можливо, чи це все-таки лише страшилки? Росіяни досі ще можуть це зробити, тому що якщо вони заклали з дистанційно керований заряд, то це можливо. Вони вже підірвали, я вже сказав, міст над самою Гриблею на ділянці приблизно 40-50 метрів. Тобто перехід цим мостом став абсолютно неможливим зараз, але Гребля стоїть і воду тримає. Вони можуть також просто відкрити шлюзи і змити водою їх переправу, це підніме рівень Дніпра, але я кажу, що росіянам це не вигідно абсолютно, тому що їх передові позиції будуть або змиті ті, що в плавнях, або підтоплені ті, що передова лінія укріплень досить таки ретельно вибудована з дотами, які там стоять і обороняють Голопристань, Олишки, Кардашинку, Солонці обороняють від більшу частину цієї лінії, обороняє від плавня, від комарів у плавнях, тому що там підійти туди просто неможливо через болото, ані пішки, ані звичайно технікою. Тому ця лінія значною мірою є безглуздою, та тим не менш її можна буде теж підтопити, і росіянам там стане неможливо сидіти. Принаймні там розташовувати артилерію, точно вони не зможуть тоді, якщо буде підтоплено. Тому з нашого боку це цілком робочий варіант, трохи підняти рівень Дніпра зараз. Але чи треба, чи ні, це вже вирішувати надзвичайне командування. На сам кінець, як гадаєте, коли люди почнуть повертатись в Херсон, і чи будуть, чи все-таки вирішать перезимувати де-інде? Я думаю, що навпаки тим людям, які залишились в Херсоні, якщо такі песимістичні прогнози про неможливість швидкого відновлення комунікацій, а також про можливий артилерійський терор з лівого берега, якщо це все справдиться, то херсонцям краще виїхати і пересидіти на вільній території, хоча як це важко не було. Я б такий, що порадив зараз автобуси налаштувати необхідну кількість автобусів для масового вивезення херсонців. Але ж, звісно, для того, щоб остаточно це з'ясувати, треба якісь висновки спеціалістів з приводу особливо передусім електромереж. Якщо це неможливо протягом там місяця зробити, то херсонцям нема чого робити в Херсоні. Треба перечекати ці неприємні моменти в холоді, без електрики, без газу. Важко буде, неможливо, я б сказав так. Я сам планую незабаром поїхати, повернутися до Херсону, але навряд чи це буде надовго, скажімо так. Треба ще перечекати. Пане Володимире, на сам кінець, скільки часу ви не бачили свій рідний Херсон? Ви сказали, невдовзі маєте намір поїхати назад в своє рідне місто. Невдовзі це коли? Завтра. Завтра. Я не знаю, чи пустять, чи ні, чи доведеться десь в Миколаєві просто перечікувати. Зараз, наразі, я останній раз бачив Херсон здалеку 10 березня. Здалеку, як наче в бінокль. Туди вже неможливо було під'їхати. У мене жодного бажання не було показувати документи рашистам на блокпосту. Я їх об'їжджав. Нарвався один раз на обстріл. Причому у мене в машині були жінки і діти, але це не допомогло. Хоча ніхто не постраждав, крім машини, власне, та бажання після того зустрічатися з ними, тим більше, звичайно, не було беззбройному і цивільному. В армію мене не взяли, тому я зараз як цивільна особа чекаю можливості просто туди потрапити для того, щоб тих рідних, хто не хотів виїжджати за жодних обставин, зараз все ж таки переконати виїхати. І друзів так само. Є люди, які перечекали цю окупацію і все ж таки зараз радісно зустрічають Збройні Сили України. Але все ж, я думаю, що усвідомлення того, що ви тікаєте не з влади ворога, а тікаєте просто через такі тимчасові труднощі, це буде
вже достатнім аргументом для того, щоб зараз виїхати і перечекати. Ну, це тут вже не так страшно, як було. Є щось, за чим ви найбільше так сумували з Херсона, власне? Ну, я не буду про побутові речі якісь, так? І не буду про рідних і друзів, чому не буду, тому що, ну, ще, скажімо так, багато дуже є тих російських солдатів, які там залишились. Навіщо, скажімо так, наводити якусь небезпеку? Бо я ж в їх колах, скажімо так, відомий український нацистський пропагандист, тому, можливо, якесь бажання помсти може виникнути, хоча це малоймовірно, але все ж. Тому скажу лише, я сумував за те, що наші не підірвали Антонівський міст 25 жовтня і підірвали Дар'ївський міст. Бо якби так сталося, якби це було зроблено, це, ну, не було таких, скажімо, технічних особливо перешкод для цього, принаймні протягом дня 24 числа, щоб закласти і підірвати. Я думаю, що історія пішла по-іншому, і принаймні на нашому напрямку були б десятки тисяч життів збережені, і цивільних миколаївців передусім, які страждають від ракетного і артилерійського терору, страждали раніше з російського боку. І матеріальних цінностей було збережено, та й херсонців не потрапили до лап росіян, теж це йдеться про тисячі людей. Тобто це все це створило проблему цю Херсонська обласна влада, як текла ще на початку, в перші години вторгнення, і покинула все на призволяще, в хаосі, покинула, зокрема, і дітей в будинках, і ув'язнених в тюрмах, і архівні документи в Херсонському обласному архіві. Ну, багато чого там варто, не вистачить пальців на руках, щоб перерахувати все, що вони покинули на призволяще. І ось мені здається, що якщо ми можемо там зараз сперечатися, що стало причиною такого швидкого прориву росіян на Сиваші та на Перекопі, то в прорив їх через Дніпро в Херсоні, десант, який вони висадили прямо в місті в Новій Каховці, яка була штаб-квартирою однієї з бригад, яка оборонялася на Перекопі. І потім не було можливості, скажімо так, у Перекопі. Але все ж на Інгульці була така можливість ще не утриматися, саме підірвати переправу. ЗСУ героїчно оборонялися тоді, поки не скінчилися снаряди, довелося відступати до Миколаєва. Це так на моїх очах було, скажімо. І можу тут сказати лише те, що це мені шкода, що не було організовано так добре все в плані відступу і евакуації, що коштувало життя багатьом людям потім. Пане Володимире, дуже дякую вам за розмову, а військовим нашим героям за деокупацію Херсона, якого ми дійсно дуже і дуже чекали. З Володимиром Молчановим, херсонським активістом та політологом, говорили про деокупацію Херсона та про те, як там зустрічають наших героїв-захисників України. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.